каверня предоставит вам возможность уютно отдохнуть, поспать под пледом. После тяжелого трудового... После тяжелой трудовой недели. Розмішати швидко, да? Обов'язково розмішати. Хвилинку почекаєте, ну десь половину хвилини, десь 30 секунд. Ложечкою пробиваєте скоринку і розмішуєте, всередині є сироп. Щоб вам кава була солодка. Полминути ждем, да? Ну та десь. Так будеш до 30. Та подержи. Так, і математику повторимо. Спасибо. Спасибо. Ти про себе читаєш? Все? Ага, тут уже корочка какая-то началась.